Прогноз погоди на понеділок, 5 грудня. Схід сонця – 7 година 20 хвилин. Захід – 16 година 5 хвилин. Місяць у Водолії – 7 місячна доба. За народним календарем, 5 грудня вшановується пам'ять святого Прокопія. Для цього дня в народі існувало багато приказок, і пов'язані вони були зі ставленням санного шляху. Прокіп снігом ступає, дорогу копає. Прийшов Прокіп, розрив замет. Прокіп дорогу прокопає, а Катерина 7 грудня закатає. Цього дня заглядали у пташині гнізда. Якщо в них багато пуху, сухої трави і соломи, пернаті відчувають холодну зиму. Найвищий показник температури – мінус 12 градусів – був зафіксований Миколаївським гідрометеоцентром у 1945 році, а найвищий – плюс 15 – у 2008. А ось якою буде погода 5 грудня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 5 грудня 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня погода буде похмурою. В місті без опадів. По області вдень очікується дрібний сніг, який до вечора повинен закінчитися. Вітер північно-західний – від 3 до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 773 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 40%. В Миколаєві нічна температура – мінус 5 градусів, а в день – мінус 3 градуси. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці. Вночі прогнозується мінус 3-7, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від мінус 1 до 7 градусів морозу. Це був прогноз погоди.